Вітаю, друзі, на території М. І сьогодні у випуску ви побачите прем'єру кліпу хмельницького рок-гурту, який чекав на цей момент ще з початку весни. Також низку джазових заходів у рамках фестивалю. Поджазуємо, відтак, рубрика «Мова міста» також буде музичною. Чи музикальною, як правильно, дивіться у програмі. Зняти професійний кліп до пісні за один день. Це реально і довів це хмельницький рок-гурт «Чумацький шлях». Про зйомки і закулісся, а також про справді довгоочікувану прем'єру ексклюзивно поділився з нами вокаліст гурту Сергій Строян. Не спіши. Суть не в тому, щоб скоріше знайти завітну дорогу, а суть в тому, щоб якомога більше побачити по цій дорозі. Ми кліп зняли за декілька тижнів до карантину. У нас були глобальні плани, як це, ну, тобто, як цей кліп реалізувати. І все наламалось зовсім все. Ну, тобто, був вже такий період, що ми розуміли, людям зараз не до кліпів. Однак пісня на часі, як зазначають автори, і стосується кожного з нас. Йдеться про злети і падіння, після яких потрібно підійматись і йти далі. Для того, щоб реалізувати кліп, дуже важливо те, як будуть виглядати ті, хто в кліпі знімається. Тобто, це, ну, навіть коли ми самі знімали кліпи, ми розуміли, що це дуже важливе питання. Тобто, якщо ти просто вийдеш так, ну, станеш в кадр таким, як ти є, в повсякденному житті це, ну, тобто, воно не буде мати такого ефекту. Тут це була задумка режисера. Ми були в ролі скалолазів з повністю цим альпіністським спорядженням. Тобто, настільки було цікаво знімати кліп, що це, ну, такий досвід, який, ну, важко десь потім отримати. Ми із висоти там падали на цих повністю на підйомах туристичних, цих альпіністських. Нас і водою обливали холодною, причому в ангарі тому, якому знімали, було приблизно десь там плюс 8 градусів, бо це був початок березня. Як бачимо, експериментувати зі спецефектами «Чумацький шлях» любить. Так, у кліпі «Ламай» 2018 року музиканти використали піротехніку і навіть підірвали авто. Так, презентацію кліпу вирішили відтермінувати і провести її в останній день літа на YouTube-каналі гурту у вільному доступі. Максимально багато людей зможуть побачити цей кліп, так що приємного перегляду. Із середини серпня у Хмельницькому лунає джаз. У рамках фестивалю «Поджазуємо» у місті відбувається низка навчально-просвітницьких заходів та навчальний курс джазовий для музикантів. Так, у завершальний вечір викладачі курсу зібрались, аби поімпровізувати. Як це було, дивіться у сюжеті. Виконавці із різних куточків України зібрались у Хмельницькому, аби поділитись джазовим досвідом у вигляді лекцій та майстер-класів. У завершальний вечір джазової освітньої програми «Поджазуємо» джемали викладачі курсу. Це є подія, коли музиканти, які можуть бути навіть не знайомі між собою, вони можуть не розуміти один одного взагалі, з різних країн бути і так далі, але які знають одну мову, мову джазу, які знають джазові стандарти, вони приходять в клуб, наприклад, чи в даному випадку на студію і просто грають разом, домовляючись про те, який це буде твір, в якому стилі це грається, і вони грають разом. Це передбачає, звичайно, що знання, що кожен з них знає, що він робить, і, власне, це називається «Jam Session». В
наш час з джазом в Україні, я рахую, стає все краще і краще. Дуже багато з'являється талановитих молодих музикантів. І якщо там 10 років тому ми могли там на пальцях порахувати музикантів такого хорошого рівня, то зараз вже там пальців двох рук не вистачить. Скажімо так, їх стає все більше і більше. У музикантів з'являється можливість їздити, вчитись за кордон і в Америку, і в Європу. І це теж дається в знаки, бо ті, що повертаються, вони теж привносять якісь такі нові знання, захоплюють студентів, відкриваються джазові відділи при академіях музичних. Тобто зараз, якщо все буде так рухатись, головне, щоб джазовий ринок розвивався, щоб музикантам було де грати, щоб було багато фестивалів, клубів і так далі, то я рахую, що зараз джаз в Україні росте. Атмосфера джемсейшену перехоплює подих, адже музиканти, що можуть бути навіть незнайомі до цього, імпровізують і на ходу створюють музичну гармонію. У нас сьогодні дуже незвичний склад, і мені дуже цікаво почути взагалі, як це буде відбуватися, тому що тут такого роду склад він потребує більше якоїсь гнучкості, і по шаблонам не вдасться піти. Мені здається, що це буде більш справжній джемсейшен, ніж як вони проходять у нас традиційно. У джазі Яків більш як 10 років та захоплювався цим стилем ще з дитинства. Відколи трубу обрав як свій основний музичний інструмент, джаз став частиною його життя. Імпровізація – це, мабуть, один з моїх основних профілів. Це те, чим я в певній мірі заробляю гроші, і це моя професія – саме імпровізаційна музика. Але одночасно з цим я працював і грав як частина ансамблю, виконуючи повністю прописані партії. Я не можу сказати, що щось мені подобається більше, тому що це насправді воно працює в синтезі. А оригінальності джазовому джемсейшену додав незвичний для цього стилю інструмент бандура. Відтак стереотип її класичності ламає Ольга Гончаренко. Каже, поєднала джаз і бандуру випадково, проте дуже влучно. Ми знаходимося в еволюційному такому процесі. Я вважаю, що бандура взагалі, ну, це неймовірний інструмент. Я її люблю. В неї просто, ну, і, ну, в неї звук, в неї ці всі обертони. І, ну, це неймовірний інструмент. Причому ти можеш браз грати, акомпанювати. Ну, тобто він дуже широкий. І я думаю, що 90% не використано ще його потенціалу. Джемсейшн – дійство нестримне. Самі музиканти не знають, куди заведе їх мелодія і чим закінчиться імпровізація. У цей вечір до викладачів курсу приєднались і хмельницькі музиканти. Імпровізуючи, музиканти буквально зазирали одне одному в очі і ловили хвилю джазу. Це справді разюче відрізняється від виконання вивчених композицій. Так, джаз-фест Поділля триває, а переглянути виступи музикантів ви можете на YouTube-каналі заходу. Тож все-таки музичний чи музикальний? Ви скажете музикальний, калька з російської. А я скажу, обидва ці слова є в українській мові. Не вірите? Аргументи дивіться у рубриці «Мова міста». Музичний чи музикальний? Якщо ми все ж говоримо про грамотність і чистоту мови, а сьогодні у нас така мистецька територія М, то давайте з'ясуємо, у чому різниця цих слів і як все-таки правильно говорити. Насправді все просто. Музичний – це той, що пов'язаний із музикою, як із видом мистецтва в цілому. Тобто обслуговує потреби осіб, які пов'язані з музикою. А музикальний – обдарований здатністю точно сприймати і відтворювати музику, музичні твори. Інакше можна сказати мелодійний. Таким чином, просто запам'ятайте. Музичний ми кажемо, наприклад, про смак, музичний вечір, музична симфонія. А музикальний – про слух, музикальні пальці, музикальна душа.
І на цій музичній хвилі давайте пригадаємо назви українських народних музичних інструментів, назви яких нам добре відомі, проте звідки вони пішли, знають далеко не всі. Тож трембіта – інструмент духовий і радше використовувався гуцулами для зв'язку із селом. Відтак назва походить від праслов'янського «тробіца», інакше «троба», що українською звучить «труба». Сопілка – також духовий інструмент, і що робить його максимально етнічно українським – це те, що виготовлялась вона із гілочок калини, бузини чи очерету. Відтак назва походить від давньослов'янського «сопіти-шипіти». А от бандура – це вже струнно-щипковий музичний інструмент, і існує кілька гіпотез її походження. Вірогідно, її еволюція пов'язана саме з українською кобзою, а не, як кажуть, з російськими гуслями. І назва походить від латинської «пандура». Цимбали – це один із найстаріших ударних струнних музичних інструментів, і музика лунає завдяки ударам паличок по натягнутим струнам. Відтак назва пішла від угорської «цимбалот». Дримба або ще варган – грають на цьому інструменті, прикладаючи металеву підківку до рота. Також існує дві версії походження цієї назви. Одна з грецької – органон, що перекладається як інструмент, інша – з польської варги, що означає вуста. Тож, на сам кінець хочу побажати вам відвідувати більше музичних вечорів, аби збагачувалась ваша музикальна душа. Продовжували джазувати і цими вихідними. Вчились танцювати соло-джаз та бродвей, а викладала цей оригінальний стиль київська танцівниця Анастасія Горбань. Як виявилось, опанувати джазові танці може кожен охочий. Проте тут, як і всюди, є свої нюанси. Про це далі у сюжеті. Розминка, хороший настрій і любов до джазу – ідеальна формула свінгових танців. Продовжуючи низку заходів фестивалю «Поджазуємо», хмельничан вчили танцювати бродвей та соло-джаз. Це такий окремий якийсь всесвіт. І дійсно це самовираження, але це ще й свобода. От, як власне і джазова музика – це свобода, перш не для мене. І тому дуже круто, що можна в танці це виразити. І себе, і оцю якусь безкінечність, що ти не обмежений якимись ні соціальними, якимись факторами, нічим. Тобто можна себе і вдосконалювати в цьому танці, і виражати, і бути в конкретний момент тією людиною, якою ти хочеш бути. Анастасія родом з Донецька. Там працювала в IT-компанії. Познайомилась із джазом, коли прийшов запит на розробку сайту «Київ Swing Dance Club». Відтак, любов до цього стилю в танцівниці триває вже 10 років. Мене дуже захопило, дуже сподобалася вся атмосфера, всі вечірки, мода, ретро-мода – це взагалі настільки моє здалося. Мені дуже захотілося танцювати, і потім я десь, я не пам'ятаю, мабуть, 2 або 3 роки чекала можливості почати танцювати. Переїхала до Києва і відразу пішла танцювати. Джазові танці – це свобода рухів та думок. Оскільки цей напрямок хореографії соціальний, то головна їхня мета – це задоволення. Тим паче попрактикуватися можна на джазових вечірках. В залежності від того, як інтенсивно ви ходите, якщо хоча б там пару разів на тиждень, то вже практика показує, що десь там за декілька тижнів, може місяць, може півтора, може два. У всіх по-різному. Звичайно, що підготовка, яку ви маєте до того, дуже важлива. Але достатньо швидко люди вже починають приходити на вечірки, вже спілкуватися. І чим частіше вони приходять на вечірки, то, звичайно, вони тим швидше починають бути все кращими і кращими танцюристами. Хмельничанам теж випала нагода спробувати себе у джазі, незалежно від віку та професії. Однак у зв'язку із карантином на воркшопи потрібно було попередньо реєструватись. Віковий діапазон від 12, навіть була дівчинка 7 років, вона з мамою реєструвалася, навіть 5 років вони з мамою разом реєструвалися, щоб разом буї-вуї спробувати себе танцювати, і до десь 50-60 років. Більше 100 анкет, дуже багато людей хотіли приймати участь в цих майстер-класах. Відтак відібрали 30 анкет та транслювали воркшоп у Зумі. Деяким учасникам пощастило взяти участь і наживо. Раніше танцями займалась, вирішила сюди прийти сьогодні
щоб спробувати якісь нові стилі танцю, більше дізнатися про ці стилі танцю. Я раніше займалася танцями, точніше, з 4 років. Сюди я прийшла за новим досвідом, щоб отримати якісь нові емоції. Я старалася виконати все. Я просто старалася кайфувати від того, що я роблю, від того, що я бачу, отримати багато емоцій. Якби я не ходила на теперішні свої танці, я б займалася цим стилем. Джаз – це не просто ретро-стиль, це особливий настрій, погляд на життя. Це музика, яка надихає, і танці, які об'єднують. Такими джазово-роковими були новинки музики, такою була територія молоді за попередній тиждень. Дякую, що були з нами. Побачимось у наступному випуску.